Права нового зразку починають видавати в Україні. З 2022 року для тих, хто здавав практичний іспит на транспортному засобі за автоматичною коробкою передач, буде окрема відмітка. Наразі з 29 грудня 2021 року у нас є нові зміни. Вони керуються постановою Кабінету міністрів від 22 вересня номер 1007. Значить, на сьогоднішній час посвідчені водіїв в графі 12 може бути позначка 78. Вона означає, що водій здавав практичний іспит на автомобілі з автоматичною коробкою передач. Такий водій зможе керувати автомобілем лише з автоматичною коробкою передач. Відсутність позначки 78 означатиме, що водій може керувати транспортним засобом як з автоматичною, так і з механічною коробкою передач. Наразі є в нас перше посвідчення, це в ТСЦ в місті Іршава. Воно є одне. Зміни не стосуються водіїв, які отримали водійське посвідчення до 29 грудня 2021 року.